оцієї землі, відчуть її і осягнуть. А може, то кожній людині так дивно, незвично дано відчувати і осягати красу рідного краю, коли вона достеменно певна, що вороття додому нема, і свого рідного краю вона вже не побачить ніколи. Але я й тепер переконаний напевне, що ніхто із наших поселян, а жодна душа, не відчувала так ніжно, глибоко краси нашого хутора, як Панас Шворень. Це був великий поет. І об однім я тільки жалкую зараз. Чому я був не попереписував тії Панасові листи? Бо подальші події розгорталися до них найприхильніше. Хоча відповіді з міністерства і забарилася. Старий Максим Шворень не дочекався її, як і належних йому льгот. Через півроку він помер. А відповідь надійшла аж через півтора року із Ленінградського архіву. Вона була нарешті позитивною. І документально, на основі архівних записів, засвідчувала, що Шворень Панас Максимович у бою тамто і тамто пропав безвісти. А я так і здогадувався. Думання моє о тім ішло. Що має так бути. І це поклало на моє серце якусь, наче нез'ясовну полегкість. А такі надто чутливі до краси душі і не мають, не повинні погибати у свідкування. Для них ліпше підходить пропав безвісти. І зник невидимо із цього жорстокого світу. Як Антуан де Сент-Екзюпері не повернувся з польоту. Але панасових листів і по сей день жаль. Скільки не шукали їх Максимова дочка Палашка, і онуки шукали і по кухрах, і по скринях, і на горищі, а не знайшли. Така вже доля їхня, тих листів, щоби у невідомості від літературного світу перебувати. Як і Панасова сама доля, щоби і зникнуть, пропасти безвісти у широкім, а й чи вольнім світі, та й над нашими хуторами, над краєм нашим, про свою невидиму присутність повсякчас нагадувати. А може і цілому світові про свою невидиму присутність нагадувати. Бо Панас Шворень – це був великий поет нашого хутора. Адже жодна жива душа не любила цей наш убогий закуток такою високою любов'ю, як Панас. І поніс він тую любов свою аж у далекі заграничні світи. А може, то вона і з'явилася уже там, у віддаленні. Як нам те є знать? Тим більше, що і листів його перед нами нема. Але так, як я розумію, як проглядую це діло, то Панас Шворень був і зостається тією ланкою, що єднає наш хутір із цілим світом та у світовий контекст його вписує. Отож, осьматчене позначення березень 1944-го одразу й покликало із моєї пам'яті спомини про той напругою усесвітовою пульсуючий березень. Тут же, щоправда, і сумнів постав, як це можна за один місяць, за місяць березень, де написати таку річ, штуку мистецьку і за обсягом чималу за один місяць написати. Але навіщось поставив письменник у кінці твору те позначення. А втім, як іще сказати? Он герой Достоєвського за кілька днів повість пише.
Нужда заставляла. А Томас Вулф, так той найщасливішим почувався і найрадісніше прогулювалося йому увечері на вулицях міста було, коли того дня зоставляв на столі кілька десятків сторінок написаного тексту. Хоча, може, елементарна нужда і не так уже спонукувала Томаса Вулфа до писання. А найперше, щоб зафіксувати могутній потік художності у повсякденнім її вияві кожного кроку і кожного живого дихання земного у вічно мінливих миттєвостях світу сього. І цей потік був настільки потужний, так сильно нагортався на свідомість мисця, що людський організм не витримав. Та й помер Томас Вулф у молодому ще віці. Томас Вулф любив писати у кімнаті, щоб там була висока стеля. Якби крила його за писанням у просторовості кімнати дужчали. Федір Достоєвський, може, також хоч і писав у кімнатах, що мали високу стелю, але о тім, очевидно, не думав і те, як умову, не ставив. Он Анна Ахматова читав десь, так про своїх західних шанувальників чи псевдошанувальників говорила, що ніби вони там усі уявляють буцімто письменники опальні і у нас мають ріжні там столи, тумбові та усілякі умови і зручності до писання. А не знають, не відають, що тут, аби на підвіконнику де притулиться, да вірше записать, що на папір проситься, да пошвидше. А то із рук вихоплять у писанні, видеруть. А у нас шанувальник такий. Як уже заікнулося, то й цікавість спалахнула, за яких умов та під якою стелею і то досі осьмачка свого старшого боярина писав. А в яких умовах і не писав, але рідний край для фізичного пертя під ногами і проглядування зором у березні 1944 року для мисця був уже назавжди втрачений. Про свій рідний край мистець писав у фізичнім віддаленні від нього і в передчутті, в осяганні, що це віддалення усе даленітиме та поглиблюватиметься. І ця думка одразу біжить, коли починаєш читати старшого боярина. Цей описуваний світ такий загострено виразнений, ясний та поетичний, яким тільки й бачиться він у віддаленні, яким і був він іще до тієї першої великої війни. Або як іще на зорі людського життя, у дитинстві являвся він. Ось опис недільного ранку. У неділю ранок високий та пишний розпливався над всією зеленню, якою овіяне було село, присипане великими росами. Луна від людських розмов і крику пастушків, від мекання овець та іржання коней, реву волів та корів ішла в поле за всіх царин села мальовничим звучанням. Як і село, пройняте туманом, було кольористе на ранкові фарби. Кожні груди живої істоти дихали безмежною глибиною супокою і потуги, яка непомітно викликалася сонцем і переливалася в кожне стебло і в кожне живе серце. Дихали радісно, глибоко і з таким чуттям, яке говорило, що можна дихати ще радісніше, ще глибше і ще тихше. Але не треба напружуватися, бо ранок і так переходить у такий прозорий день, що якби хто уважав,
зорі. І на великих пальцях ніг нігті, освітлені сонцем того янгола, який щоранку летить з заходу на схід назустріч сонцю. Радісний і щасливий день хліборобського відпочинку. Цього настрою не сполохав навіть скрип хвіртки, якою ввійшла у священиків двір тітка Горпина, одягнена в чорний корсет і в альпагову спідницю. Ха! А чи не таким був кожний недільний ранок і для нас у нашому глухім закутку? Як ми ранесенько на Наталію свій товар гнали пасти. Наталія – це була пагіркова прекрасна мазурська слобода по той бік річки, що від неї на наш низинний закуток світова краса й розливалася, випромінюючись тихо і постійно. Улітку 1943 року Наталію спалили, ніби на національному ґрунті. Я пам'ятаю ту червону серпневу ніч. Червоне полум'я зайняло півсвіту і сягало неба. У червонім страшнім гоготінні до неба линули людські голоси, зойки, ревіння худоби, ржання коней. А наші батько й мати та усі старші домашні бігали посеред двору у червоних відблисках тих, мочили у воді радюги та шматники і накривали ними стріху нашої хати, щоби вогонь, іскри, як долетять, одразу ж у мокрому і згасли, а не вчепилися у суху стріху вогнем. По війні поляті усі наталинські плодючі позаймали селяни дальшого сусіднього села, за адміністративним поділом, до якого і була приписана та мазурська слобода. А сіножатки, де колишній ліс був, його одразу на очах людських і вирубали моментально. Рови і інші невгіддя ми обернули на пасовисько за правом близькості, і на тім ґрунті не раз у нас виникали конфліктні ситуації. Але які то були дивовижно прекрасні літні ранки, коли на Наталію худобу женеш дорогою. І вирізнювані серед них були недільні ранки. Це кожний такий ранок був, сприймався як прекрасний голубий Дунай, коли потому про нього я музику слухав. Хоча на самій Наталії та висока світова краса була постійно серпанком смутку оповита. А коли котрогось такого недільного ранку мати, спостерігаючи мій тихий сон, не наважувалася, шкодували будити мене, а впрошували погнати пасти сьогодні когось із старших, то я просипався пізніше, коли сонце вже переходило у достиглий ранок. Я, огірчений, теліпавсь на Наталію, і мені невимовно до розпуки жаль було того проспаного недільного ранку. А особливо ж одного. Там, у місці тім, де ми переганяли свій товар через річку на Наталію, по сей бік, ну, по нашу ще сторону, також була рівною зеленою смужкою простягалася і мазурська сіножатка одна. Ніби нейтральна смужка, нічийна тепер. Однією своєю стороною ця мазурська сіножатка впритул до дороги підступала, якою ми товар свій гнали, провадили, а другою прилягала до мехтодівої сіножатки. От за правом прилеглості і приєднав, прилучив її мехтодь до своєї. Ще й плотом от дороги обгородив. І косив собі і траву першу, і отаву. І так тривало якісь уже роки. Але там витворювалась конфузна, дражлива ситуація. Як випадали холодні затяжні дощі, а небо ставало суцільно похмурим, якби восени і грізні,
то вода у річці прибувала. І на переїзді, кудою переходила наша худоба, як її із Паші і з Наталії ми гнали, було ставало так глибоко, що молоденькі телята уплав подальш уже від берега пускалися. І корови декотрі нижче на зріст. А ми перебридали не в цім уже місці, а бігли насупротив Мехтодівої сіножатки. Там місце і коротше, і мілкіше було. А й теж попід руки інколи сягало. А вже до худоби нашої на своїм березі бігли Мехтодівою мазурською травою. А тут уже нікуди не викрунешся. Іншого виходу нема. Мехтодій одразу і спостерігав, завважував витолочену траву. Та й робив на нас засідки із дрючком під кущем. Тільки бистру воду подолаєш, вихопися голий із річки на густу траву, якби водяник який, а він ручиською одною великою і хап за твою руку, іще тоненьку, а у другій руці дрючок сливовий із сучечками-гудзичками замашний, і він дрючком тебе по задньому місці, аж луна гаєм розноситься. Пішла луна гаєм, а місце твоє заднє вже червоне, аж горить, палахкотить, а щемко як. Навіть крізь переляк відчуваєш. Одного разу Мехтодь побив мене аж до крові, що я із тиждень ні на лаву, ні на ослона, ні на землю сісти не міг. І перелякався був сильно, що мати мене до Вовкової Ївги водили ляки викачувати. А до Мехтодя ходили свариться, нащо він мене так сильно побив. Та же іншого переходу при тих затяжних холодних дощах і не могло бути. Аж ось одного вже високого недільного ранку, коли мати мене будить пожаліли, іду у високім вже достигаючим сонці, огірчений, застрачений ранній ранок. А таке відчуття в мене назавжди від тих пір зосталося, що коли проспиш ранній ранок, схід сонця, то жалко його. Іду я на пасовисько старшого брата підмінять, замінить. І що ж бачу я? Що зорові моєму відкривається. Ось на Мехтодівій мазурській сіножаті уся наша хутірська худоба зігнана. І коні тут же. Дивно так. Коні поміж худобою рогатою пасуться. І багато їх. Корови, котрі полежують собі, наситившись щедрим пасінням, хвостами тільки мух і гедзів відганяють. І коні, котрі полежують, голови і к землі позанурювавши, якби думу важку думають. Самої трави пишної Мехтодіової, що от іще вчора була, її не упізнать. Нема просто її. Витоптане все. Пастухи коло поля, коло пшениці чиєїсь лежать, полежують собі. Але що тут так багато їх? Ближче підходжу. Аж там дядьків дорослих і вусатих повно. Порозлягалися собі у розкошуванні. І наш брат-пастушок малий, котрий поміж ними розлігся, вільно та й розкошує у доросліючим, що вже починає припікати сонці. Аж підходить боязко. І Мехтодь подаль трошки від гурту сидить, виокремлюється наче. А темний, а зім'ятий із лиця – нижня губа наче труситься, і кілок чималий за його спиною, як не потрібно вже щось, зайве, лежить, простягся. Потому розказували, за те, що бив нас часто Мехтодь, громада вирішила відлучить від його сіножатки мазурську сіножатку, як нічийну, і перетворить її на пасовисько. Спершу він із кілком кидався ніби, остудився за тим, плакав за тим, просивсь, навколішки падав. Але громада була великий чоловік, непоступлива, і супротив неї Мехтодь виявився цілковито безсилим. Я довго потому жалкував, що
Мій сон відслонив її від мене. Але й інший жаль, смуток прокидав за тим у серці в моєм. Чи ота ява незвична, конфліктна, де розбуювали аж до неба розбурхані людські пристрасті, не порушила спокою краси недільного ранку, супокою усесвітової краси? А як прочитав опис недільного ранку у Тодосі Осьмачки, так ті давні картини і побігли, і знову з'явилися передо мною. І як мехтоть сидить, відсторонений від гурту, і кілок позад нього. І жалко стало нараз мені мехтодя, що ж готовий був я повернутись назад у дитинство і ліпше терпіти, як він мене у заднє місце дрючком сливовим бив, аніж щоби він дивився із глибини того недільного ранку тепер на мене. Я часто згадував у своїм житті тую давню сцену, яву, але ніколи не замислювався, чому свою розправу над Мехтодієм громада учинила саме недільного ранку. Може, тільки тому, що в буденні ж усі ранки чоловіки все в клопотах у вранішніх своїх перебували. Як просто розкладає інколи уже старіючий розсудок усе на свої полички. Небесні світила, сонце, місяць, зорі – все те, що над землею стоїть повсякчас. І щоби де, коли, у якому місці не відбувалося, не діялося, то усе те відбувається та діється і під сонцем, і під місяцем, і під зорями у часі. Тому-то у віддаленні від рідного коханого краю людська свідомість найчастіше звертається до сих небесних світил. Та й веде мову із ними, якби невидимо, передають вони у цім моменті людині образ, видіння її коханого краю. Бо вони і тут, і там, над усією землею. Писав Тарас Шевченко у Ворській кріпості. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. Сонце, місяць, зорі – це життєдайні символи у свідомості нашого народу, у фольклорній творчості. Це як і оберіг життєвої долі. Як мати ганцюню родила, місяцем обгородила, а сонцем підперезала, як до шлюбу виряджала. У повісті «Старший боярин» багато сонця. Рідний край увесь пронизаний сонцем. І картини ті напрочуд виразні. Сонце осяває своїм світлом усе сутнє довкола. Дарує всьому життєдайну енергію. Творить єдність і цілісність світу. Сонце у Тодосі Осьмачки – це як пісня. Це сама любов. Але найвища нота горя лунала про те, що Україна якби і вернулася до них віднята.
віддавалася. І плакала козацька душа, що минулого вирвати з пам'яті ніхто не здолає. І що прийдешня Україна буде горем, без якого жити не можна вже і сьогодні на землі. Ох, ні, це не про горе промовляє пісня, а про невмирущу любов, що з предвіку світить над землею і зветься сонцем, яке кожної весни з найтвердішого дерева витягає найм'якші листочки і не перерве жадного. Картини, які витворює сонце у восьматчинім сприйманні, заворожують. Сонячне проміння було похоже після дощового ранку на довжелезні жовті нитки, які хтось тільки що встиг витягти з казана повного окропу і повісити сушитися на обрії десь на тину. А сонце вранці, сходячи, підійшло під них своєю блискучою головою і, піднявши вгору, потягло по небесах, і вони, звисаючи віти, тягнуться мокрими та гарячими кінцями по землі. Земля завжди радіє сонцю, і все суще на землі радісно вітає його появу. Сонце підбивалося непомітно до найвищого місця на небі, а ліс, все помічаючи, спостерігав його рух тисячею тисяч своїх гострих вершків, аби у слушний момент випростатися ще важкими від вогкості гілляками і дихнути назустріч майбутньому світилові і нічними тінями, що трималися ще кущів, і вогкістю, і птахами, і метеликами, і всім ріжнорухим, різнодзвонним туманом летючих комах. Сонце – це потужне джерело світла сяяння, як протилежність темряві і мороку. І куди воно проникає, так темрява одразу ж і тікає. І усе сутнє аж до найменшої билинки прояснюється, освітлюється, бринить його життєдайною силою. Читати ось такі спостереження – це справжня розкіш для душі. Ми всі бачили не раз, як хмари, пробігаючи через степ, тягнуть за собою холодки, і ними проймають чорно до самого дна і річки, і ставки, і озера. Але коли хмари, мандруючи далі, витягають із води свої чорні хвости і волочать їх сухими знов, то вода там, як і раніше, іскрить мільярдами сонячних кришок. Світиться водорослинністю і кипить маленькою великою рибою, навіки забувши про те темне, що затуляло на деякий час сонце. І всяку юнацьку душу, коли охоплює настрій, то вже до найдальшої і найменшої цяточки її єства. І коли він минає, то вона стає такою, як і була, свіжою до сприймання інших життєвих змін. Чорний холодок від хмари зникає, коли вона розходиться. Чорні тіні по кутках старих церков і каплиць на кладовищах зникають, коли туди сонце стане повнотою свого світла. Сонце найперше пов'язано із часом. Воно змінює ніч і є виразником плинності часу у постійно змінюваних моментах, увиразнюючи усі предмети і надаючи одухотворення кожному живому диханню і проростанню у великій книзі буття. І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Книга Екклезіастова.
У повісті «Старший боярин» вранішнє сонце надає імпульсів буттєвого пульсування животворові. У понеділок вранці сонце вже було повен двір. І кукурікання, і квохкання, і куткудакання, і пищання курчат здавалося криком соняшного світла. Вранішнє сонце витворює, являє перед зорами отакі казково прекрасні видіння. Церква, тим боком, що на схід, з полукою ранішніх подощових кольорів, казково червоніла. Аж небеса у найдальшу височінь, в яку тільки людське око могло сягнути, двихтіли свіжим і білувато-прозорим її настроєм, який здавався продовженням дзвіниці на найдзвінкіші, ще не збуджені гамором дня, верхи степових лун. Сонячне проміння іскриться, виграє за різних ситуацій. Це як танок, як саме торжество життя. Проміння розбивалося і ламалося, і летіло Гордієві в чуб, з якого тисячами іскор блищало. Але він цього не помічав, і, закидаючи рукою раз по раз волосся, струшував цілі пригорщі ламаного та битого світла на землю. І тонкі поетичні стани, що ледве піддаються осяганню нашої свідомості, також витворює соняшне світло. Ворота були зачинені, і хвіртка на клямці. Гордій зрозумів, що тітка після обіду погнала знову пасти корову, і в дворі немає нікого. Від цього явища йому здався день, незвичайно тихий і широкий, своєю пусткою, але в якій сонце не могло потовпитися, бувши надміру великим, і набирало величезних зусиль, аби розгорнутися на весь розмах своєї потуги. І здавалося, воно почувало себе серед літнього дня так, як спітнілий розпарений господар у маленькій коморі, увійшовши туди з поля дістати збодні сала. Ніхто не знає, як я любив тишу колишніх священичих садиб. Тишу, коли вдень після метушні господарської враз починався мовчазний антракт, коли над селами, мов купи густого білого соняшного розпеченого туману, стояли церкви, позвішувавши вниз дзвони, прислухаючися ними до останніх своїх звуків, вирваних дзвонарями минулої неділі, і кинутих на перелетні степові вітри, аби вони віднесли їх, неначе журавлів, з притишеним гудінням аж до далеких морських берегів. І там затихли з ними в гуркоті хвиль. І сонце, як повсякчасний свідок усього того, що відбувається на землі і під небесами. Я не знаю і не хочу догадуватися, як примирив Гордій свої пригоди з чутливим серцем своєї молоденької дружини, але знаю, що тоді, коли вони квапилися в далеку путь, велика хмара підійшла була під сонце, і що сонце, прорвавши її в трьох місцях, впиралося трьома блискучими стовпами проміння у рохмистрівські поля. І серце запевняло думку, що то не сонце, а велетенський фотографічний апарат на золотім тринозі, кимсь на землі покинутий. І що земля летить, і він на ній летить у чорну ніч між густі зорі, за які конче зачепиться, і вони його стягнуть із землі у світову безодню. І тоді, скільки б ми не питалися зір, землі і міжсвітових просторів, які світлини лишилися в апараті непросвітлені, то нам би довелось ждати відповіді.
якби вийти серед Лебединського лісу на високий обіясників майдан і спитатися хащів далекого поля і битих шляхів. А де тепер пан отаман, підотаманчий, деркач, грубий селянин, одноокий і канарей? То й вони нічого нам не відповіли б. Бо ми знаємо, що все на землі з'являється, аби безслідно згинути на ній. Але коли залишиться якийсь слід, то ненадовго. І розголос про нього, що пішов не довше від луни на живий голос у лісі раннього ранку над Гальмасаровою кручею. Відмірявши відведений йому сонячний час, сонце полишало землю, заставляючи на ній такі прекрасні кольорові малюнки, зблиски і тихі настрої. І час ішов, і нікому було його спостерігати, і вже сонце було спущене на Рохмистрівські поля. Над ним небеса піднімали червону, розпечену пащику заходу, в яку воно через кілька хвилин мало зсунутися з потемнілої землі. І тітка Горпина, молячися, повернула голову до вікна і побачила на дворі вечір і дві тополі, між якими чорніли ворота її двору, з двома страшно червоно освітленими верхами. І від заходящого сонця падала на ікону Божої Матері крізь вікно світла та вузенька смуга, неначе тепло дожитого почуття, яким світить старе серце з останнього передсмертного слова. І зайшло сонце, і вечір повільно переходив у літню ніч. І настає ніч. Темінь, морок оповиває долини і пагірки, ліси і поле. І не розрізнить уже окові нашому осяяних щедрим сонцем і так виразно окреслених за дня гаїв і дібров, степів і річок, людських поселень і осель. Усе покрито однотонною непроникною темінню. Усе знівельоване. І відпочиває, ніби усе Боже твориво від цілоденного сонячного пульсування у розбуянні життя і від цілоденної утоми. І людина віддаляється до відпочинку у прихисток свій, від усього стороннього захищений, до оселі своєї. І звір, котрий до нори, до барлогу свого. А котрий звіри не дрімає, бадьориться. Він за дня сонячного, може, спить, дрімає, як і жак у нас на осонні під клунею. А тільки вечір прохолодою дихне і сутінками світ оповиває, так і віддаляється на ловитву у збадьорінні одвічного поклику життя. І настрій у той нічний не цілковито настрій супокою і відпочинку, не лише настрій бездіяльності. Темінь ночі містить безліч прихованих потаємних рухів, і потаємна думка лине у темені, і переступ найчастіше вистоюється у темені, і злодій крадеться у темряві, і ляки розкошують та дійства чинять свої у темряві. Цей нічний простір увесь переповнений ними. І лукавий найчастіше підступає до нашої душі у темені ночі. Але і дивність висока, незбагненна, надії повна, висне, виколисується також у нічнім піднебеснім просторі. Тут струни, невидимі для ока нашого, бринять. У темені ночі завжди ранок зріє, стигне, виколисується. Та ось холодне світило і з'являється на небі. І морок.
Світовий простір м'яким срібним сяйвом повниться. І така тиша, дивність нез'ясовна, усе світова, срібна, розлягається довкола, що аж почуттями того не осягнуть, не вмістить у почуттях своїх, і словами того не передать. У музиці тільки хіба й висловить «Срібної ночі, місячна соната». Дивність нез'ясовна висока висне у піднебеснім просторі. Струни невидимі, ось натягнуті й бринять. Чуттями своїми нам того не осягнуть, у чуттях своїх усього того не вмістить, і розумінням своїм не збагнуть. А ось у осьмачки. І тільки над всім, над церквою, хатами, тополями, вербами, садками, лугами і над річкою пишно двихтіла зачарована місячна тиша. І ніч спорожніла аж до тієї людської свідомості, за якою починається, мабуть, тільки жах і всякі таємні несподіванки. І думка, підкинута зором, зупинилася над церквою між місяцем і Христом, що на найвищій бані. Зупинилася на мерехтливій зірці, до якої жодна людська сила вовіки вічні не досягне своїм реальним дотиком. І похолоділо в його душі. Він відчув безодню світову, як продовження тієї пустки життєвої, серед якої його маленьке серце билося тривогою, чуючи свою приреченість, мабуть, їй уже світовій пустелі. І саме в цей момент, напевно, хоч нічний жук, а хоч кажан, летючи, наткнувся на застромлену косу, бо вона дзенькнула, а їй, неначе у відповідь, закукукав сич. Гордій ясно чув, що з того хреста, що на дзвіниці, і в його уяві промайнуло, як звістовник усяких лих крилом ударився об хрест на церкві, і від цього перервалася та павутина, яка припинала місяць до хреста і стала скручуватися, неначе струна, луснувши на скрипці. Уже років з 8, як не співало в нашім березі. Не дурно це, щось буде, сказала тітка, справивши погляд у глибинь своєї душі, де живе бувальщина. Місячна ніч була така тиха, що вершки тополь не ворушилися, так само, як і хрести на церковних банях і на кладовищі. Такої видної місячної ночі зимою на ставку лускає лід, аж іней сиплеться з очерету та з занімілих верб. А літом лускає на кладовище тільки один хрест і падає на гріб. Ніч яка місячна, видно, хоч голки збирай. А проте у такої срібної місячної ночі найчастіше постають і творяться різні химерії, та у свідомості нашій переплітаються. Все пам'ятаю із дитинства, як казали, що коли спить у хаті котрась людина, падучою одержима, а крізь віконечко, крізь шибку місяць у хату смужкою зайде та й покладеться сяйвом срібним на лице тієї людини, так вона може устати та й недобре їй станеться. Або ті, котрі і сплять, і ходять, лунатики, сновиди, так у місячнім сяєві тихої ночі він може підніматися на дах і по гребеневі стріхи ходити, і хоч би що, і не впаде. Але хайно потривожить хто такого.
та й може упасти. А так собі у просторі хоч полезу коси ходитиме, і нічого йому. Пам'ятаю, як малим я ще був, а місяць крізь вікно у нашу хату заходив, і я лежав уже на полику у запічку, то мати і лице моє укривали, щоби не ходило місячне світло по ньому. Та щоби безпечніше мені було, і нічого недоброго зо мною не сталося. Це дивне щось може показатися людині у вісні, як по сонному лиці її біле холодне місячне світло походжає. А то, як зайшов був у нашу хату на хуторі одного дивного місячного літнього вечора Степан Лапин, та й усівся на лаві. Каганця не світили, щоби жовті зблиски не виказували у простір бадьоріння хати. Я у запічку примостився до сну, домашні хто де сиділи. Тихе місячне світло так чітко увиразнювало лице старого парубка Степана Лапиного. Було воно віспою подзьобане, вугрувате було, і через оцю ваду доходило до мого розуміння з переказів уже, не мав він особливої прихильності серед дівчат. Але зате усі дорослі й старші шанували його, бо був Степан надто учений. Книжки ріжні усе із минулого і з колишнього читав, та й людям розказував. І люди ждали його слова, і ловили слово його своєю увагою. І як і я, заздрив тоді Степанові, що ліпше не мати прихильності від дівчат, котрі невідь від чого завжди вибухають несподівано безпричинним дзвінким сміхом, аби тільки мати отаку шану усіх дорослих і старших. Але що я тоді знав? І як увійшов того місячного літнього вечора у нашу хату на хуторі Степан Лапин, то й відставили домашні наші усі свої справи, та й в одну увагу усі перетворились. А Степан і став говорить, а усі слухать. І я кожне слово його із запічка ловив, хоч і не все зрозуміле для мене воно було. Дуже високе і ще недосяжне воно для мене було. Говорив, розказував Степан тоді все про Тараса Шевченка, про Богдана Хмельницького говорив і про інших гетьманів також говорив. Аж до пізньої-пізньої ночі, короткої, літньої, місячної, усе розказував і розказував був тоді Степан Лапин. І було це, діялося, здається, улітку 1947 року. А через тиждень Степана Лапиного і забрали, упіймали. І не стало Степана. А тільки спогад про дивну місячну ніч, у якій звучало Степанове слово, і зостався у піднебеснім просторі, да у серці моїм. А ось ота напружена дивина – либонче й не раніше ще сталося була, у раннім дитинстві моїм. Як у такої місячної ночі я прокинувся був, може, і посеред ночі ще, мій під ранок уже, бо місячне світло уже бліднуло, та й видивлятись у вікна став. Що ж завважив од несподіванки прочумлений позір мій? Химерії якісь по підвіконню одні стоять. Пузатенькі усі, а верхи їхні розгалужені. Не інакше, як ляки, подумав собі. І з місця не зворухнуться, очікують усе. Не виказують себе, на мене чигають. Причаївся я, не поворухнусь, щоби й духу свого не виказать. Дух затаїв. А хатні сплять усі. Хропуть усі, аж посвист по хаті розноситься. Мені покашляти, мені гикнуть хочеться, мені поворухнуться кортить, аж свербить, нетерпеливиться, а величезними зусиллями стримую себе.